Ну що, сьогодні знову гаряче відео. Гаряче відео без вогню. Просто внутрішній запал. Ми часто собі кажемо, все, сьогодні я починаю. Сьогодні я стартую, сьогодні в мене буде новий стиль. Сьогодні я буду звикати до нового формату, який буде змінювати мене в майбутньому. Але що відбувається? Зараз буду говорити також і те, що відбувалося в мені. Коли я стаю і маю план чіткий, роблю це, структура. От коли я прокинувся, і зранку в мій мозок закрадається думка. Та думка, вона починає формувати мене на цілий день. А яка ж це думка, ти задаєш питання, правда? Яка думка? Давай, можливо, сьогодні відпочинемо. Можливо, завтра зробимо більше. Можливо, сьогодні те, що ми запланували, можна трошки коригнути, зменшити, відпочити. Ти ж заслужив відпочинок, правда? І це лізе в наш мозок. Лише ми розпочали робити щось нестандартне, і наш мозок хоче нас захистити, він робить плівку таку для нас. Типу, під призмою, відпочинь, друже, давай, ось тут, класно, так? Відпочинеш. Але якщо немає систематичності, в подальшому ти собі будеш, погодившись раз на такі умови свого мозку, в подальшому ти будеш погоджуватись частіше. І в мене були такі моменти, коли собі почав на них ловити. Я кажу, вау, стоп, друже, куди? Яка зупинка? Є ціль, мені це подобається, мені це імпонує, я хочу цим займатися. І я починаю вставати і робити те, що роблю. Головне – зробити перший імпульс. Перший імпульс – сказати своєму мозку «ні» і зробити імпульс. А знаєш, що би тебе запалювало найбільше? Коли ти бачиш себе зсередини. Я пам'ятаю ще свої перші відео, які я знімав. Це було ще чимось, коли їх зараз переглядаю, я розумію, що проходить процес зростання. І відео мені вже знімається набагато легше, якісь, можливо, там емоції переходять, можливо, ти навіть щось відчуваєш там через монітор. Але це в подальшому формується. І знаєш, скільки моментів було у мене, може сьогодні не знімати відео, можливо, якась сьогодні тема буде не сильно цікава, можливо, якось не відчуття в мене будуть не ті, можливо, я щось не передам. До сраки то все. Друже, до сраки, ти просто береш і робиш собі, а потім воно далі автоматично виходить. Звісно, потрібно багато складових компонувати, аналіз, виправляти помилки, ставати кращим. А це в процесі, як ти можеш виправляти помилки, якщо ти не зробив крок і не зробив дію до цього? Ось до чого я це веду? Ти маєш мати папочку, в якій буде твоя картинка того, як ти хочеш. У тебе має бути в папочці текст, чому ти хочеш бути цим, цим і цим. Чому саме твоє життя має бути таким? Ось тоді, коли тобі стає в мозок така ідея, відкриваєш цю папочку, дивишся на цю картинку, бачиш цей текст. І ця ідея просто виходить з твого мозку. Вона вилітає. І ти починаєш задоволенням, насолоджуючись процесом, творити ту систематизацію, яку ти розпочав. Бо потім починається так, що ти раз скажеш мозку так, давай відпочинемо, другий раз він каже, ну блін, давай ще раз відпочинемо, ми тоді відпочили, нічого не відбулося, правда? Потім ще раз, потім давай тиждень відпочинемо, запалимось енергією та й розпочнемо, давай. Ось такі думки, ось це воно поринає в нашу голову, а потім, можливо, це не моє, знайомі тобі такі слова? Вони виходять з нашого мозку, закріпляються там. Інколи ми їм говоримо, напевно так. І все щезає, те, що ми будували. Ось сьогодні я хотів передати ці емоції, передати ті відчуття, які будуть на будь-якому старті, в будь-яких напрямках твого життя. Чи це спорт, стосунки, кар'єра, підприємництво, та немає значення, всюди це буде виникати. І тут перевіряється сила твого духу. Допоможи силі свого духу, папочкою, своїми цілями. Сподіваюсь, ти зараз будеш тим займатися. На зв'язку.